Очікувана поразка Кремля на ринку морської логістики вже відображається на розвалі Азово-Кримського морського регіону. З початку війни цивільний транспорт, який використовує інфраструктуру тимчасово окупованого півострова та узбережжя Російської Федерації, там практично зупинився. Росіяни створили умови, несумісні з реальною економікою. Усі цивільні порти в цих водах закриті через обмеження військових Чорноморського флоту Росії районів плавання та обслуговуються лише військові кораблі. Окупанти перекрили Керченську протоку для цивільних суден та заблокували кораблі іноземних реєстрацій. Деякі з них російські військові розстріляли, частину вкрали разом із вантажем українського зерна. В результаті постраждали порти Автономної Республіки Крим, а також російські Новоросійськ, Ростов і Туапсе. Останні завантажені на 20-30%. На українському півострові повністю припинено перевалку вантажів, а транзитний дохід втрачено. Кримчани пишуть про масові звільнення. Останню зарплату виплачували в розмірі 10-15% лютневого авансу. Тепер без роботи та грошей залишилося біля 3000 людей. Місцеві жителі в соцмережах засуджують дії керівництва порту, а також дії Москви та її місцевих співробітників, що призвели до обвалу. Цей випадок свідчить про неминуче зниження глобальних морських амбіцій Росії. До того ж, Кремлю буде набагато гірше. Міністри закордонних справ ЄС вже розглянули питання про закриття своїх портів для російських кораблів у першому читанні. Крім того, разом з усіма новими санкціями ЄС проти Російської Федерації буде введена заборона на використання доріг на території ЄС усіма російськими та білоруськими автотранспортними компаніями. За словами заступника міністра інфраструктури України Мустафи Найєма, по суті, це повна блокада руху. Але політик вказав на альтернативні варіанти для громадян країни-терориста. Наприклад, вони можуть використати коней і оленів. Блокада також закриває доступ до його портів для всіх російських кораблів і суден, якими керуються російські компанії. Президент Єврокомісії розповіла про нові санкції, які будуть введені проти країни-агресора. Нові обмеження прокоментував міністр інфраструктури України Олександр Курбаков. Ці рішення означають майже повну комерційну ізоляцію окупанта, який, незважаючи на нелюдські дії в Україні, все ще міг працювати на європейських ринках. Зараз цього не станеться, бо закриті автомобільні, морські та повітряні шляхи. Вже зараз у короткостроковій перспективі ми зможемо спостерігати значні негативні наслідки нових санкцій для економіки Росії та Білорусі, сказав Курбаков у прес-службі відомства.